це найрідніше, що може бути. Хоча це регіон Волиня, я родом з Луганська, але вона мені вся Україна рідна. Намотувати намітку непросто. У такий одяг понад 100 років тому вбиралися заміжні жінки з Волині та Рівненщини. Втім, намітки були у всіх регіонах. Вони навіть наматуються по-різному в кожному регіоні. У них є своя технологія. Колекція автентичного одягу – окраса Ukrainian Fashion Day. Елементи демонструють дівчата, які опинилися у Швейцарії після початку повномасштабного вторгнення росіян. Анна Спокровська, що на Донеччині, і раніше цікавилася історією національного вбрання. Є переживання, є думки про те, що хочеться, щоб все получилося, так? Думки про те, що це твій народ, що ти презентуєш сьогодні свою націю, свою країну, надихають. Олена з Харкова і так збіглося, що її вбрання теж звідти. Дівчина каже, колись такі речі ткали вручну і дуже берегли, тож не могли одягати у повсякденні. Це намисто, воно зі справжніх коралів. Також цей дукач, він був знайдений у Харківській області і він збирався з різних частинок докупи. Відчувають себе жіночними та надихаються історією рідного народу, зізнаються моделі. І це завдяки Наталці Стурджіл. Вона власниця колекції з майже 400 сорочок, 22 костюмів та численних прикрас, яким понад 100 років. Мене не підтримала не одна людина, в мене немає ні одного такої подруги, яка там вау, клас, покажи. Всі думали, що в мене поїхав глузд. При своєму розумі та з неймовірним захопленням, нині жартує Наталка. Вона 17 років живе в США, там з чоловіком-американцем виховує 4 діток. У 2014 році, коли Росія вперше зазіхнула на українські землі, пригадує Наталка, вона зрозуміла, окрім мови, обличчя та крові, більше нічого українського вона не має. Порятунком національної ідентичності за океаном для жінки стали стародавні сорочки. Коли побачила старовинний одяг, він для мене був якимось завражуючим, якась казка, щось таке неймовірне. Коли я замовила першу сорочку, взяла її в свої руки, зрозуміла, що це історія, тримає в руках не просто якийсь одяг. Представляли колекцію під співи хору. Власне, весь показ українських дизайнерів минув під наші композиції. Ці колекції, незважаючи на ці важкі часи, були створені під час війни. Тобто під час сирен, під час, коли немає світла, в цих важких умовах наші дизайнери не зачиняють своє полє, вони продовжують працювати, створювати, сподіваючись на те, що зовсім скоро ми повернемося до нашого нормального життя. Ідея з модним показом виникла 3 місяці тому. Далі були тижні тренувань, і хоч деякі моделі у такій ролі були вперше, на виснажливий графік не скаржаться. Хотілося показати, яка вона справжня українська краса. Представити нашу країну дуже приємно, тому що тут збирається дуже багато представників Швейцарії, інших держав, і це означається, думаю, для кожної українки. Крім того, Fashion Day ще й можливість одягнути гарні дизайнерські сукні. Задля цього моменту Софія приїхала з Німеччини. Чудово. Вони мені подобаються дуже. Вони красиві, пишні, довгі, гарні. Війна не могла не змінити модних тенденцій, кажуть організатори. Колекції відзначаються національними символами та деталями. Їх, можливо, і не помітили запрошені швейцарці, але точно відзначили українці. Світлана Прокопчук, Швейцарія, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.